Коли відремонтують дороги та скільки ще чекати субсидій? Такі основні питання наразі турбують жителів села Посад Покровське, що у Білозерському районі. На них відповів особисто очільник області Андрій Путілов під час виїзної зустрічі з місцевою громадою. Що пообіцяв, зафіксувала знімальна група «Таврійських новин». Діалог із громадою Посад Покровського Андрій Путілов розпочав із загального. Говорили про низькі заробітні плати, про мотивацію чиновників, про те, як в області допомагають демобілізованим. Однак Посад Покровців в першу чергу тривожить трішки інше. Скоро зима, тарифи на комунальні послуги стрімко підскочили, тож далеко не всі селяни зможуть оплатити їх. Сподіваються на допомогу від держави. От тільки заяви на субсидії давно подали, а про їх нарахування нічого не відомо. І хоча держава заборгувала кошти усій області, втім, Посад Покровці навіть не знають, скільки кожна сім'я отримує компенсації. Нарікають на неефективну роботу соцзахисту району. Будемо проводити ще не одну зустрічу, не тільки Посад Покровському, і по всім селам Білозерського району. Голові району поставили задачу зустрітися в кожному селі, вислушати всі проблеми. Во-вторых, сьогодні треба створити проблематику питання, і кожен один чек не має залишатися без внимания. Увеличить количество людей, которые оказывают субсидию, увеличить туда количество еще и юристов. И сегодня держава дает возможность нанимать туда людей со службы занятости. Каждый житель Белозерского района обязательно и получит субсидию, она будет правильно посчитана. Сегодня меняется законодательство, и мы постараемся именно особое внимание уделить Белозерскому району именно при расчете субсидий. Не менше скарг у селян і на стан доріг, особливо ту, що веде на Надіждівку. І хоча цього року у Білозерському районі чимало шляхів привели до ладу, втім, все ще багато чекають свого оновлення. Голова облдержадміністрації Андрій Путілов бачить єдиний шлях для того, аби село почало розвиватися – це об'єднання в громади. Тоді всі кошти, що заробляють на місцях, залишатимуться селянам. І їх можна буде витрачати і на ремонт доріг в тому числі. Это будут созданы такие, скажем так, мини-громады, мини-районы, центры, где будут и больницы, где будут и участковые милиции, где будут определенные органы власти, в том числе и пожарные машины. Много власти будет отдано на места, где местные громады будут и формировать бюджеты, где местные громады будут наполнять данные бюджеты и фактически потом будет финансирование под контролем депутатов местных громад. Тетяна Мандибура, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».